Серед картин, представлених на виставці, серія робіт «Знаки зодіаку». Авторка картини «Знак зодіаку близнюки» Яна Дереконь розповідає, що найважче було зобразити на полотні. Я думаю, я хотіла передати почуття спокою. Риси обличчя було саме найважче малювати, саме передати почуття, яке я хочу зобразити, і правдоподобно його намалювати. Софія Неменко обрала знак зодіаку Лев. Мене надихнув сам знак. Я взагалі протилежний знак, я сама по собі косаріг, але якось сподобався знак, сподобалась тварина, вирішила, чому б не спробувати. Мені ще приємна кольорова гама. Додає, які спільні риси між героїнею полотна та саме цим знаком зодіаку. Дівчина, вона, по-перше, схожа на мою маму, вона така сама світла, така сама добра. Зв'язок, напевно, цієї світлості. Цієї теплоти. Відображає і людину, і одночасно знаки. На створення картини учні витратили від однієї години до 4 днів, говорить викладачка Хмельницької художньої школи Мар'яна Залевська. Я контролюю цей процес, збираю їм якийсь додатковий матеріал, підготовлюю. Вони радяться зі мною, але ідея – це їхня. Ось, я просто можу дещо підправити там, як правильно, як ні зробити, але я максимально не хочу влазити в їхню роботу, тому що це їхня робота. Викладачка каже, подібні виставки сприяють творчому розвитку молодих художників, які ще не виставляли свої роботи поза школою. Мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко каже, у випускних роботах однією із популярних тем є саме портрет матері. Якщо людина малює власну маму, то не тільки передає мамин світ в своєму портреті, але й своє ставлення до неї. Та додає, що саме відчувається, дивлячись на ці роботи. Ми можемо побачити тут такі роботи, коли хатній затишок, за вікном видно силуети великого міста, а вдома затишно, вдома непричинно тепло, завдяки тому, що там мама. Подібні виставки стали традиційними для суспільного мовника Хмельниччини, говорить продюсерка хмельницької філії Любов Тімкова. Ми поновлюємо виставкову роботу в нашому мистецькому просторі. Нагадую, в приміщенні Суспільного Поділля діє такий арт-майданчик, куди ми запрошуємо письменників, поетів, художників, аби ті змогли заявити про себе. Ми спеціально ініціювали такий арт-майданчик саме для початківців. І тому дуже хочеться бачити тут не лише творчих особистостей з Хмельницького, але й зі всієї області. Наші координати є на офіційному сайті Суспільне Поділля, тому телефонуйте, пишіть, а ще краще заходьте, дивіться нашу виставку і заявляйте про себе. Діятиме виставка до кінця травня. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Серед картин, представлених на виставці, серія робіт «Знаки зодіаку». Авторка картини «Знак зодіаку близнюки» Яна Дереконь розповідає, що найважче було зобразити на полотні. Я думаю, я хотіла передати почуття спокою. Риси обличчя було саме найважче малювати, саме передати почуття, яке я хочу зобразити, і правдоподобно його намалювати. Софія Неменко обрала знак зодіаку Лев. Мене надихнув сам знак. Я взагалі протилежний знак, я сама по собі косаріг, але якось сподобався знак, сподобалась тварина, вирішила, чому б не спробувати. Мені ще приємна кольорова гама. Додає, які спільні риси між героїнею полотна та саме цим знаком зодіаку. Дівчина, вона, по-перше, схожа на мою маму, вона така сама світла, така сама добра. Зв'язок, напевно, цієї світлості. Цієї теплоти. Відображає і людину, і одночасно знаки. На створення картини учні витратили від однієї години до 4 днів, говорить викладачка Хмельницької художньої школи Мар'яна Залевська. Я контролюю цей процес, збираю їм якийсь додатковий матеріал,
підготовлюю, вони радяться зі мною, але ідея – це їхня. Ось, я просто можу дещо підправити, там, як правильно, як ні зробити, але я максимально не хочу влазити в їхню роботу, тому що це їхня робота. Викладачка каже, подібні виставки сприяють творчому розвитку молодих художників, які ще не виставляли свої роботи поза школою. Мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко каже, у випускних роботах однією із популярних тем є саме портрет матері. Якщо людина малює власну маму, то не тільки передає мамин світ в своєму портреті, але й своє ставлення до неї. Та додає, що саме відчувається, дивлячись на ці роботи. Ми можемо побачити тут такі роботи, коли хатній затишок, за вікном видно силуети великого міста, а вдома затишно, вдома непричинно тепло, завдяки тому, що там мама. Подібні виставки стали традиційними для суспільного мовника Хмельниччини, говорить продюсерка хмельницької філії Любов Тімкова. Ми поновлюємо виставкову роботу в нашому мистецькому просторі. Нагадую, в приміщенні Суспільного Поділля діє такий арт-майданчик, куди ми запрошуємо письменників, поетів, художників, аби ті змогли заявити про себе. Ми спеціально ініціювали такий арт-майданчик саме для початківців. І тому дуже хочеться бачити тут не лише творчих особистостей з Хмельницького, але й зі всієї області. Наші координати є на офіційному сайті Суспільне Поділля, тому телефонуйте, пишіть, а ще краще заходьте, дивіться нашу виставку і заявляйте про себе. Діятиме виставка до кінця травня. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.